Ну що, мої хороші, а зараз знімаємо швидку шустру розпаковочку. Ніша шустру розпаковочку, але по-швидкому. І як ми бачимо, на манежі все те ж. Так, а сьогодні, щоб отихімна, придбали оце таку диньку, бачите, диньку. Це солодкі дині, хороші, тут майже кіло, бачите, на $3. От, далі, ну гарбуз. Без гарбуза нікуди. Гарбуз це взагалі, знаєте, винахід людства, я вважаю. 800 грамів менше, ніж долар. Получається там десь плюс-мінус, ну, 60 центів. Далі кавунчика, кавунця отакого, кіло 200 і немає і $2. От, представляєте, як круто. Так, далі, оце такі ці, як їх називають, ледь не ляпнула, печерички, ну які ж це печерички, гриби це, мешлен, да. От, далі у нас іде, що там у нас далі цікавого йде. Отака папаєчка. Папаєчка величезна, майже на 2 кіло, ну вона так і витягла, знаєте, не кисло. От папаєчка, йдемо далі, що у нас там. А далі у нас цибулька зачаїлася, оце бачите, ось така цибулька зачаїлася. Далі дістаємо бананчики. Так. От у нас царуся прийшла допомагати. Швиденько вподобаєчку помічниці поставили. Бананчики, ось у нас такі бананчики. А далі, знов, не знов, цей чесничок в хаті закінчився. А тофу середньої плотності такий. І оце якийсь новий з'явився. Я взяла на пробу, тому що це такий, оце тофу ще не купляла. Ну, подивимося, як він там буде себе вести. Далі картопля. Куди без картоплі, самі розумієте, да, що картопля наша все, дві я такі штучки взяла. І це його. Де воно тут? Ну, це для зубів лістерин. У мене ще старий не закінчився насправді, але цей мені подобається. І капусти. Капусти у нас сьогодні китінські. $3, кіло 200 витягла ося така капустиночка. А це що у нас там по овочам, по всем, там ще я йогурта взяла малим і собі. Ой. Отакі у нас сьогодні покупочки, отака у нас сьогодні розпаковочка. Тут в мене відпочиває 2 авокадо, ну їм ще трошечки треба полежати, вони ще такі тверденькі, бачите. Ось отакий я йогурт взяла, бачите, угу. Тут 500 грамів і ось ще ось отакий. Оце малим взяла, тому що в мене малі полюбляють, а він такий, ну як треба, не солодкий, не дуже кислий, нормальний. На оце для себе. От. Мої хороші, натискаємо вподобаєчки, підписуємося, і щоб до вас так грошики приходили, як ви підписуєтесь на канал Шустрої Розпаковочки, а взагалі кожному хочу побажати, щоб у вас завжди вистачало грошів на все, що ви хочете купити, та ще й залишалось. Отакого гарного дня, не знаю кому гарного вечора, хай все буде добре.